Про кого пупка? Хто дуже хотів, зараз якраз саме сезон, осінь-весна, саме удачне время зробити цей прокол. Я маю в виду по уходу, по комфортному уходу за ним. Того, що зимою в нас світера, ватяні штани, літом річка, там громадські водойми всякі, басейни, купатися хочеться. Покупаюсь раз, нічого не буде, а воно буде. В общем, про догляд. Перший місяць промиваємо міромістином ватною паличкою з обох сторон, переворачуючи ватну паличку 2-3 рази на день. Також перший місяць ми заклеюємо його. Беремо ватний диск, наливаємо міромістин, прикладаємо і по кругу обклеїмо пластирем, або є ще, я знаю, малярний скотч можна, щоб не було покраснення від пластиря. На місяць, хто дуже любить штани з високою посадкою, ми про них забуваємо. Так же, як і кружева, кружевне більйо, світера, люба одежа, яка може травмірувати, ну, зацепитися і травмірувати прокол, ми про неї забуваємо. Громадські водойми, бані, сауни, басейни заборонені на місяць. Так же, як і заняття спортом, ну, я маю в виду, ну, в принципі, спортом, тому що по-любому, де ж якесь упражнення робите, ну, прес на прес, воно згибається, коротше, травмірується сам прокол. Сережку можна міняти, якщо це титанова, через місяць, якщо це біжутерія, срібло, золото, то не раніше, ніж через півроку. Якщо попадає якесь мило, гарячі ванни заборонені теж, якщо вдруг попало мило або шампунь, гель для душу, ми промиваємо водою і обрабатуємо міромістином. Не спимо місяць на цьому проколі. Що ще? Не ліземо грязними руками. Якщо дьорнули, травмірували, або якийсь, ну, проблема виникла з уходом, обращайтеся зразу до майстра, не затягуйте, пожалуйста, дуже просю.